Фургон «Фіат Дукато» символічно стає біля стели до в'їзду до Донецької області. Двотонний броньований автомобіль камуфляжного кольору, бо на нього вже чекають бійці спецпідрозділу «Омега». На базі мікроавтобуса бійці облаштують віддалений командний пункт для проведення спеціальних завдань підрозділу. На цій базі, на цій автівці буде сформований командний пункт мобільний. Справа в тому, що окремий загін спеціального призначення виконує завдання такі дуже специфічні, вони локальні. І все залежить від того, де ми і як ми будемо виконувати завдання. Тому у нас не завжди сходу виходить розвернути командний пункт на якоїсь там основі або зробити його стаціонарним. Тому для нас дуже важливо, щоб це було мобільне, так як у нас всі задачі, вони мобільні. Авто отримали бійці спецпідрозділу «Омега», бо саме там служать багато військових з міста Олександрія. Тому містяни-олександрійці підтримали своїх захисників-земляків. Наразі загін героїчно відпрацьовує завдання на Донецькому напрямку. Інтенсивні бойові дії, вони призводять до того, що автівки виходять із ладу. Ви можете бачити, які є сюжети з передових, коли той же самий командний пункт або хлопці виїжджають на завдання, вони завжди знаходяться під артобстрілом противника. І на даний час автомобіль, а саме от такого класу, це для нас така, знаєте, як паличка-виручалочка. Нагадаємо, в Олександрії протягом 27-28 травня під час святкування Дня міста зібрали кошти, на які закупили броньований автомобіль та інше необхідне обладнання, яке замовили спецпризначенці. Комплекти антен, пульти для БПЛА, планшет, Starlink, окуляри для керування дронами, FPV-дрони, тепловізори та шини для автотранспорту. Таку допомогу отримали 118-та окрема механізована бригада, 3-й окремий полк спеціального призначення імені Станіслава Хороброго, окремий загін спеціального призначення «Омега», 79-та окрема десантно-штурмова бригада та 299-та окрема бригада тактичної авіації. Олександрійці завжди підтримують наших захисників. Ми намагаємося робити все, що ми можемо для того, щоб їх підтримувати, виконувати важке завдання. І на День міста у нас була велика акція. Ми донатили на броньований автомобіль для наших захисників, власне, зібрали 1 мільйон 746 тисяч гривень. Це були і донати олександрійців, і підприємці підтримали цю ініціативу. І сьогодні, власне, цей автомобіль, який повністю готовий для виконання за призначеннями, ми передали нашим захисникам, які тут, в Донецькій області, роблять важку, але таку необхідну для нашої країни роботу, захищають Україну. Броньоване авто із військовим спорядженням доправлено в гарячі точки, в тому числі на Донеччину, місто-фортецю Авдіївку, що за 20 кілометрів від Донецька. Де з початком повномасштабного вторгнення місто цинічно бомблять окупаційні війська Російської Федерації, попри те, що в місті й досі знаходяться понад 3 тисячі місцевих. Ворог намагається зробити місто полігоном для бою. Цей напрямок знаходиться під контролем Сил оборони України, у склад яких залучено спецпідрозділ Нацгвардії «Омега». Я хочу подякувати кожному олександрійцю за таку допомогу, в зв'язку з тим, що це на даний час дуже важлива допомога. Олексій Меркулов, телевізійні новини, CBN.